Вони щодня роблять неможливе, протистоять лютому окупанту, героїчно відбивають атаки ворога та відстоюють не просто землю, а батьківщину. Бійці 128-ї окремої гірсько-штурмової закарпатської бригади – фантастичні люди. Супергерої сучасного світу, наша гордість і надія, воїни світла і добра. Вони щодня насторожі, ризикують власним життям, аби вберегти наші. Кожного ранку, прокидаючись та заварюючи каву під мирним небом, ми повинні пам'ятати, що насамперед є надійним тилом для наших захисників. Не залишайтесь осторонь.